А тепер давайте заспіваємо Вуба-Вуба пісню! Музику! А ну всі разом підвубуйте мені і не байдикувати! Цікаво, який гарний синій монстр тут спить! Бачив монстра я сьогодні, як уранці встав. Він у дзеркалі кривлявся, він мене лякав. Я одначе не заплакав, а зараз буде Вуба-Вуба. Готуйтесь до Вуба-Вуба, добре? Не сказав. Каже Вуба-Вуба-Вуба-Вуба-Вуба-Вуба. Вуба-Вуба-Вуба! А тепер ви? Піду длітав. Він лиш Вуба-Вуба-Вуба, а я підспівав. Підспівуйте і ви! Монстерські слова. Вуба-вуба-вуба, пісенька нова. Ого, ви вубаєте краще, ніж я. Ой, мовчатиму і слухатиму пісню. Монстра в дзеркалі побачиш, краще не горлай. В ситуації подібній страху не видавай. Так, страху не видавай. Них рухів носом не крути, бо у дзеркалі. А зараз вуба-вуба знову. І разом вуба-вуба-вуба-вуба. Ви вубаєте? Вуба-вуба-вуба, та вубайте зі мною. Вуба-вуба-вуба, ти також співай. Пісня!